Вся всесвітня спільнота відзначає 7 квітня День здоров'я. Напередодні у Севастополі відбулися різноманітні заходи, мета яких – привернути увагу населення до правильності власного способу життя. Для того, щоб люди замислились про стан свого здоров'я, поки воно ще є. З нагоди свята в міській лікарні номер 3 імені Даші Севастопольської побувала і наша знімальна група. Приводом для презентації оздоровчих методів лікування у відділенні для ветеранів 3-ї міської лікарні стала саме дата, яку щорічно відмічають під егідою Всесвітньої організації охорони здоров'я. Темою Всесвітнього дня здоров'я цього разу стало старіння та здоров'я, а гаслом зустрічі в стінах лікувального закладу «Добре здоров'я додає життя». І от це прекрасне відділення з прекрасним колективом, дуже лояльно, м'яко і заботливо відносящих до своїм пацієнтам, і якраз є тим відділенням, которые мы от здравоохранения сегодня готовы презентовать и рассказать севастопольцам, что да, мы как медики оказываем внимание. Всім відомий факт – легше займатися профілактикою, чим відновлювати вже втрачене здоров'я. Но, якщо ти вже чувствуєш, що ти часть здоров'я починаєш втрачати, так потрібно напрячь свою волю, приложити усилля для того, щоб його підтримувати. А це труд. Головне, що сьогодні хочу сказати севастопольцям – во-первых, любіть себе, берегите своє здоров'я і займайтесь їм, тому що, як ми знаємо, без здоров'я невозможні ніякі успіхи. Відділення для ветеранів, яке в цей день ми відвідували, існує здавна і ніколи не пустує. До речі, для перебування таких пацієнтів в лікарні держава виділяє на їжу 18 гривень, а на медикаменти – 8 гривень на добу. Це, звісно, менше, ніж заплановано, але ввиду недостатку фінансування, поки от такі цифри. Тут мешканці Севастополя похилого віку, а саме Нахімовського району, мають можливість пройти курс лікування та оздоровлення як в стаціонарі, так і амбулаторно. Люди пожилі, з комплексу, якщо можна так сказати, букетом різних захворювань. Помимо медикаментозного лікування, а у нас ежедневно знаходиться 50 чоловік, вони отримують лікування в фізіотерапевтичному відділенні, займаються лікарською фізкультурою, гігієнічною гімнастикою. Перший раз лежу в відділенні і от кожен день роблю зарядку, хожу на процедури, чувствую себе. Після того, як я поступила, стало мені легше. Я подвіжна, не така скована я стала, як я була. Систему роблю, уколи роблять. Таблетки п'ю, гімнастика дуже допомагає, всім советую вдома робити гімнастику. Це прості рухання, але це наша життя. Як зазначила завідувачка фізіотерапевтичним відділенням 3-ї міської лікарні імені Даші Севастопольської, головним завданням закладу насамперед є пропаганда здорового способу життя. Вона починається з малих років, тобто ще ребенок должен знать, что нужно делать гигиеническую гимнастику, что нужно посещать какие-то спортивные секции. Что касается реабилитации, филиала реабилитации, который расположен на территории нашей больницы, метод, который не требует больших материальных затрат, он доступен каждому, от малого, как говорится, и до великого. У нас применяется для отделения пожилого контингента больных, чтобы сохранить и продлить их годы, и сохранить их здоровье на долгие годы. У нас применяются такие методы, как утренняя гигиеническая гимнастика, которая проводится методистами нашего лечебной физкультуры. ЛФК, лечебная физкультура, которая идет по индивидуальной или по групповой программе. У нас очень хорошая территория вокруг нашей больницы. Кто был и видел, что у нас хорошая парковая зона. Имеется терринкурс с дозированной ходьбой по горизонтальной плоскости со спусками и подъемами. Имеется комната аэроионотерапии. Пребывание в этой комнате, больные с любовью и всегда идут в эту комнату, потому что пребывание в ней, значит, приравнивается к пребыванию в горной местности или у моря. А поскольку пожилые люди не всегда могут себе позволить такую роскошь, вот, поэтому они с удовольствием посещают эту комнату. Цей день, що відмічає вся світова спільнота, лише ще один привід нагадати людям про здоров'я, яке є цінністю кожного з нас. Зберігати його необхідно з молоду.